На 3 гривні підвищили тариф на міські пасажирські перевезення в Ужгороді. Відтепер за проїзд громадським транспортом доведеться платити не 12, а 15 гривень. Думаю, не дуже нормально. Ужгород – маленьке місце. І щоб проїхати кілометр, то 15 гривень, я рахую, досить забагато. Давно і зарплати не дуже піднімали, і пенсії не дуже піднімають. Ну, якщо це, грубо кажучи, 18 там, чи, наприклад, 24-й, що великий автобус, то, в принципі, нормально. Але якщо такі оці поменші автобуси, то такої собі. Вони, в принципі, вже не актуальні для нашого міста, вони малесенькі, а людей дуже багато. Ну, і з коляскою там практичніше їздити. Якщо піднімають, хай вже буде за що. Якийсь комфорт банально, щоб з дитиною можна було нормально пересуватися з коляскою або літнім людям. Ну, я думаю, що на тих автобусах 18 і 20 номер, то в принципі там комфортніше пересуватися, ніж на менших автобусах. В принципі, і їхній, я вже думаю, стан говорить сам за себе. Від 8 до 20 гривень – такий діапазон вартості проїзду у комунальних автобусах в різних містах України. Це дані онлайн-видання «Трафік Житомир» станом на 6 травня 2024 року. Серед міст, де можна найдешевше проїхатися громадським транспортом – Суми, Івано-Франківськ, Тернопіль та й столиця України – 8 гривень за квиток. Ми з Білої церкви і у нас по 10 гривень. На маршрутку. Поки ще ціни не піднімали, а 10 гривень ще дуже давно підняли, і ми звикли поки до цієї ціни. Але ну, ми розуміємо, що в цей час підвищення, мабуть, це необхідно. Новий тариф на міські пасажирські перевезення в Ужгороді затвердили 26 червня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Рішення набуло чинності з дня оприлюднення у друкованих засобах масової інформації. До того діяв тариф ще з 2022 року, якщо не помиляюсь, рішення 190, де було 12 гривень. Передувало це в першу чергу звернення перевізників про збільшення тарифу, оскільки збільшились ціни на запчастини, відповідно збільшилася тарифна сітка. Про оплату водіїв збільшилась мінімальна заробітна плата, тому і було відповідне звернення перевізників щодо збільшення тарифів на пасажирські перевезення. 21 автобусний маршрут – така діюча мережа Ужгорода. На кількох напрямках задіяні додаткові автобуси через підвищення попиту, каже очільник відділу транспорту Ужгородської міської ради. Мова про 18 та 24 маршрути. 17 обслуговується, 4 не обслуговується. Із 17 автобусних маршрутів, які забезпечені перевезенням пасажирів громадським транспортом, 6 виконує перевезення комунальне підприємство – Ужгородський муніципальний транспорт. Уже наразі на маршрутах комунальним транспортом використовується щоденно 25 автобусів електронних для забезпечення перевезення на 6 автобусних маршрутах. Комунальне та 3 приватні підприємства. Загалом 4 автобусні перевізники забезпечують пасажирські перевезення в місті. Приватні перевізники використовують для забезпечення перевезень пасажирів близько 60 автобусів, які досить часто виходять з ладу, оскільки тарифи вчасно не піднімаються. Є постійне питання у плані підвищення вартості паливних матеріалів, запчастин, і це призводить до того, що перевізники приватні не можуть вчасно забезпечити ремонт автобусів. Декілька автобусів також були вилучені на потреби Збройних сил України, і наразі очікуємо прибуття чергової партії комунального транспорту, з яким буде відчутно легше. Тариф як у комунальних, так і приватних автобусах однаковий. Також Петро Бобик підняв ще одну проблему, яка впливає на якість пасажирських перевезень. Інколи виникає проблема із забезпеченням перевезення пасажирів, забезпечення виконання маршрутної мережі, яка в нас існує, оскільки є гостра нестача у достатній кількості водіїв. Це є проблема, спостерігаємо її проблеми в інших містах, і навіть у Києві вже проблема метро, збільшилися інтервали між електричками, оскільки немає достатньої кількості кваліфікованого персоналу. І наразі, це є зараз серйозна проблема. Не виключають перевізники, як вихід із ситуації, задіювати жінок, як водіїв громадського транспорту.